Дізнатися від роботодавців про вакансії на провідних підприємствах району та держустановах мали змогу цими днями учні Мукачівщини. На базі Верхньокоропецької загальноосвітньої школи пройшов день кар'єри. Представники професійно-технічних навчальних закладів, заводів, фабрик, правоохоронних органів завітали, щоб розповісти про суть, особливості та переваги тих чи інших професій. Перша мета, щоб роботодавці наші мали надійну, потрібну, необхідну робочу силу. Друга частина цього питання, щоб ті, які наші теж краяни, які шукають роботу. В першу чергу зробили акцент на робітничих професіях, адже на них чи не найбільший попит серед роботодавців. Вище професійне училище номер 3, Центр професійно-технічної освіти, ВП НУБІ України і аграрний коледж імені Данканича, ліцей імені Данканича. Дані навчальні заклади проводять майстер-класи, а саме майстер-класи робітничих професій. Наприклад, Центр професійно-технічної освіти, він вчить на такі спеціальності, як кухарі, швачки, перукарі. Відповідно, вони проводять майстер-клас, як правильно зробити зачіску. Олесь, представник вищого професійного училища номер 3, прийшов розповісти про його навчальний заклад та про професії, які можна там здобути. Хоча для себе остаточно фах ще не обрав, але точно знає, його спеціальність – регулювальник радіоелектронної апаратури – йому знадобиться. Я ще навіть не знаю. Треба вчитися багато чого, тому що тепер такий світ, що ти не знаєш, куди попадеш. Треба бути загально розвинутим. Справжній ажіотаж біля прикордонників. Тут і військове спорядження, і зброя, а ще собака, навчений її шукати. Власне, продемонстрували і сам процес пошуку. О! По-перше, це державна робота, яка достойна, гідна, яка достойно оплачується. Військовослужбовці, прикордонники мають цілу низку пільг згідно законодавства України. З кожним роком соціальний захист та рівень прикордонників він зростає. Про переваги юриспруденції говорили представники Мукачівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ми, як представники юстиції, звісно, будемо говорити про переваги юриспруденції юридичних професій. Це і адвокатура, це суди, це прокуратура, це правоохоронні органи, поліція, це може бути пенітенціарна служба. Сьогодні ми будемо доводити дітям, що крім різних інших професій, є і ці професії, які пов'язані з юридичним. Загалом кожен присутній на заході мав змогу дізнатися більше про професію, яка його цікавить. Я думаю, тут знайти для себе хороший досвід, як буде далі і куди далі піти навчатися. Наразі я думаю, що хочу піти навчатися в педучилище. Я орієнтуюся на професію перекладача, тому що мені дуже цікаво вивчати іноземні мови. Орієнтація моя або вчитель, або економіст. В майбутньому я думаю бути вчителем початкової школи, бо, не знаю, люблю дітей. В дитинстві багато мріяла про це, гралася. Отже, можливо, саме після цього заходу деякі учні визначаться з майбутнім фахом, адже живе спілкування з представниками професії набагато важливіше теоретичного формального збору інформації про майбутню роботу.